Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Сьогодні відбувається важлива подія у Києві. Зранку до української столиці із неоголошеним візитом прибув державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Отже, бачимо якраз перші кадри, перші кроки важливого високого гостя із Вашингтона у Києві, на Київському вокзалі. Як завжди, як зазвичай, такі візити заздалегідь ніхто напередодні не оголошує. Щоправда, вчора Політіко все-таки з посиланням на їхні анонімні джерела надвечір вийшли з публікації, що Блінкен готується Київ відвідати. Як завжди, є оці, скажімо так, переслідувачі сенсації в редакціях американських газет і журналів, які хочуть першими оголосити про те, що має відбутися найближчі години. Ну і справді інформація від Політіко підтвердилася. Сьогодні зранку Ентоні Блінкен прибув до Києва, як він сам каже, аби надіслати українцям сильний сигнал заспокоєння, аби заспокоїти всіх нас, що Сполучені Штати невпинно і вже невідворотно абсолютно будуть підтримувати Україну у цій складній, як сам Блінкен каже, ситуації на фронті. Українці перебувають у дуже складному становищі і треба надіслати сильний сигнал заспокоєння. І крім того, запевнити, що оборонна допомога буде надходити у тих обсягах, в яких українській армії, українському війську потрібно зараз для того, аби ефективно організувати оборону, відбити російські загрози і спроби наступу, як бачимо, які розпочинаються і на нових ділянках фронту, таких як і північ Харківщини. Ну і крім того, Блінкен у спілкуванні з журналістами, а також його оточення напередодні візиту повідомили, що вже значна частина американського озброєння і артилерії, боєприпаси до цієї артилерії, ракети великої дальності, ракети ППО вже надходять і навіть надійшли частково в Україну, і українське військо ними вже може розпоряджатися і воювати, але це процес, який продовжується, і оборонна допомога буде продовжувати надходити і в ці дні, і в наступні дні. Більше того, у Вашингтоні, в Білому домі, вчора на брифінгу найсвіжішому, найновішому, Джейк Саліван, якраз оборонний радник із національної безпеки президента США, повідомив про те, що Сполучені Штати Америки виділять іще один пакет військової допомоги для України, і це станеться у найближчі дні. Тобто деталі ми довідаємося в найближчі дні, але знову ж таки мова йде і про системи ППО, і про боєприпаси до них, ті ракети, які Україні потрібні, аби збивати якнайбільше російських повітряних цілей, ракет, і балістичних, і крилатих, і шахедів. Адже, як ми знаємо, наприклад, The Wall Street Journal, американське видання аналітичне, вийшло із статтею, з матеріалом про те, що ефективність української системи ППО різко знизилася за останній час, і причиною цього є нестача саме боєприпасів, саме ракет до Петріотів, Сампті, Айріс-Т та інших комплексів, які обороняють Україну. І впала ефективність українських систем ППО приблизно до 30%, тобто лише третину ракет збивати вдається в останні тижні і місяці українським комплексам і системам протиповітряної оборони. Якщо раніше цей показник був, скажімо так, на пікових можливостях вище 70%, потім він знизився до 40 і з чимось, нижче половини. Зараз уже приблизно 30%, і це потрібно виправляти. Це одна із цілей того, аби найближчим часом підсилити українську систему ППО, одна із цілей найближчого пакету оборонної підтримки, допомоги для України. Також артилерія для того, аби відбивати російські наступальні спроби на фронті. Також бронетехніка, так само аби проводити свої контрударні дії, контрнаступальні, ну і інші засоби ведення війни. Все це увійде в новий оборонний пакет допомоги. Деталі його вже найближчими днями ми дізнаємося. Ну і вчора також відбулася розмова між українською та американською делегаціями, групами, які займаються саме оборонною політикою. Зокрема, наш головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, що він спільно з міністром оборони Рустемом Умєровим, а також головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком провели розмову з радником президента США з національної безпеки Джейком Саліваном, міністром оборони Ллойдом Остіном і головою об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Чарльзом Брауном. Була детальна розмова про ситуацію на фронті, наступальні спроби росіян і про те, яка допомога потрібна Україні уже і негайно.
Нам дуже необхідне пришвидшення поставок озброєнь, як повідомили українській владі, і про це якраз детально йшлося під час цього діалогу, цієї розмови. Ну і згодом уже був брифінг, виступ Джейка Салівана, де прозвучала інформація про надання якраз оборонного пакету допомоги Україні найближчим часом, нового пакету допомоги. Ще попередній виконується в процесі, але вже планують на крок уперед у Вашингтоні, як Україні допомагати і підтримувати наше військо. Крім того, президент Байден підписав закон про заборону імпорту російського урану. Важливий крок. Ми знаємо, що перед цим раніше Сенат і Конгрес підтримали такий крок санкційний щодо Росії. І от уже є підпис президента. Так само вчора якраз Джейк Саліван, радник з національної безпеки, під час брифінгу підтвердив це рішення президента Байдена. Відповідна заява з'явилася і на сайті президента США. Отже, за словами Джейка Салівана, таке рішення зміцнить енергетичну і економічну безпеку Сполучених Штатів, зменшить і згодом усуне залежність від Росії в цивільній ядерній енергетиці. Такий закон відновлює лідерство Америки в ядерному секторі, а також допоможе власне забезпечити енергетику США для майбутніх поколінь від російських впливів. Ну і для Росії це також, звичайно, ще одне урізання джерел експортних доходів, валютних доходів, які от якраз надходили завдяки експорту урану.